відсортували, зібрали. Не купуйте це. Рожеві пляшки досить рідкі, салатові досить рідкі. Скажемо, масштаб проблеми. 4 мільйони тонн. Коли над Україною сходить сонце, то біля живописних місць, річок, озер, луг і лісів ми чуємо звук нової реальності. Це пластикові пляшки, нагріваючись на сонці, перебивають спів пташок. На жаль, нема рішення цієї проблеми, але, на щастя, є такі люди, як Сергій Безбородько, чернігівець, який взявся вирішувати цю проблему як екологічний активіст. Доброго дня, Сергій. Доброго дня. Сергій, ваш проєкт «Пластик Фантастик», ваша ініціатива, і ви самі сьогодні герої нашого сюжету. Скажіть, будь ласка, як все починалось, як ви стали, власне, екоактивістом, що в вас всередині включилося, і це стало вашим змістом вашого життя? Власне, все починалося, мабуть, таки з Майдану, з Революції Гідності. До цього я не цікавився політичним життям країни, не цікавився громадським життям, але я дуже глибоко переживав події Майдану. Я не був активним учасником, але після перемоги революції я для себе... Яким ви були от на цей момент? Я займався професійно фотозйомкою, тобто я професійний фотограф, портретист. І ось я намагався весь свій побут і своє життя оточувати естетикою, гармонією і ось красою. І таку ж красу я хотів би бачити і навколо. І перші мої волонтерські акції, вони були саме призначені, і вони були присвячені очищенню лісів, берегів, озер від сміття. Ми, як волонтери, просто таки збирали сміття, але вже тоді я розумів, що це не рішення проблеми, перекласти сміття з однієї купи в іншу. І вже тоді я почав цікавитися темою переробки, темою сортування. І ось через 5-6 років ми вже як ініціатива, як громадська організація доросли. І в цьому році ми хочемо ініціювати новий проєкт «Пластик Фантастик» про переробку пластику. Сергій, давайте просто скажемо масштаб проблеми. Якщо прив'язатися до нашого регіону, зокрема до Чернігова і до сміттєзвалища Масани, біля якого ми зараз знаходимося, то це сміттєзвалище мало було бути зачиненим ще 97-го року. Але через те, що у нас досі немає альтернативи, ми досі накопичуємо тверді побутові відходи. І була вже оприлюднена така офіційна цифра декілька років тому, і вона становить 4 мільйони тонн. І зараз це площа близько 25 гектар біля міста, з якою не зрозуміло, що робити далі. Зокрема, якщо взяти стандартний умовний об'єм сміття, в об'єму твердих побутових відходів сьогодні, яку долю, яку частку складає саме пластик? Пластик в об'ємі складає близько 50%. Він легкий, але об'ємний, а за вагою це близько 10%. По-перше, в Україні немає єдиного реєстру виробників. По-друге, є велика частка нелегального імпорту, тому цифри досить відносні і ніхто наразі достеменно не знає точних цифр. Ми ще маємо сказати, що пластик не винуватий. Власне, ті хіміки, фізики і технологи, які колись створили пластикові конструкції, які створили пластикове пакування, вони виходили з того, що люди настільки розумні, що вони не будуть це просто кидати на землю. Тобто ми виходимо з того, що причина не у використанні пластика людьми, а скоріше в сумлінні, в розумінні того, як з цим поводитись. Багато типів пластиків можна повернути у цикл переробки. Деякі види пластику можуть бути перероблені кілька разів, змінюючи свій колір, форму, призначення. Але я вважаю, що в Україні головна проблема – це відсутність освітньої програми. Не пояснюють взагалі, по-перше, масштаби проблеми, а по-друге, потенціал від вторинної переробки. І ось зараз ми знаходимося біля такої великої купи пластику, і ось підприємливі чернігівці, відчуваючи потенціал цього матеріалу, вже почали його збирати. Наш приклад, наш підхід буде інший.
І ми хочемо ще змінювати взагалі відношення чернігівців до продукування відходів. Ну, тут видно, що тут підприємницький вогонь в людях, в чернігівцях живе. Вони розуміють, що це не просто сміття, а це гроші. І час прийде, коли це конвертується в гроші. І дяка і таким підприємцям, я думаю, що це можна сміло сказати про соціальне підприємництво, яке має заслужено, має економічну модель. Так, Сергій, ну у вас тут все нормально, тому що ви починаєте наступний ступінь своєї роботи з гаража. А як відомо, це гарна новина і така добра прикмета в світі. Багато хто починав саме так. У 2020 році у вас був вже проєкт Super Sorters. Він був в центрі міста. Тепер ви тут. Що тут краще, що тут буде по-іншому? Тому що крім, власне, пластику, тут ми побачили ще і обладнання, бачимо тут якесь. Ну, краще те, що у нас вже є досвід попереднє сортування, і ми, власне, самі цей шлях пройшли від нерозуміння, що можна в Чернігові здавати, що можна приймати, як відрізняти фракції, особливо пластик, тому що з пластиком у людей найбільше питань, і у нас також було дуже багато питань. Він різний. Так, і тому це що проблема пластик різний для подальшого сортування і подальшої переробки. І не весь пластик маркується, на жаль. Ось, але що тут краще, це те, що тут більша площа. І окрім того, що у нас буде більша площа для сортування буде під навісом зовні, а ще у нас з'явилася площа з комунікаціями, з підключенням 3 фаз. Тут є навіть 320 вольт, і ми можемо Техніка використовувати обладнання промислове. Ми хочемо тут обладнати у цьому приміщенні таку ось майстерню відкриту для переробки пластику. І, власне, у нас є подрібнювач, шредер, яким ми можемо подрібнити пластикові кришки, пляшки до такої ось фракції. Кришки сюди? Так, це такий прийомник. Ми зараз запустимо. На виході отримав таку дрібну фракцію. Сировина для подальшого ресайклінгу, для подальшої переробки і, врешті, для виробництва чогось знов потрібного людям. Так, і, власне, ми можемо ще змінювати сітку знизу, і ми можемо контролювати розмір фракції. Можна ще дрібніше зробити, але цього вже достатньо. І ось таку фракцію пластикову ми засипаємо ось у цей бункер і запускаємо шнек. По ходу він догріває пластик до температури 170 градусів. І на виході ми маємо таку ось нитку, яку можемо формувати. Ми отримуємо пластичну масу, так, буквально пластичну, тому що вона підогріта, і виходить нитка. Так, і, власне, що мені подобається, це, по-перше, те, що ми повністю контролюємо процес від форми до кольору. І ось цей станок, він частково зроблений з переробного пластику. Ось такі ось чудові кольори фантастичні виходять. Далі ми навіть плануємо ще пластик сортувати за кольорами для того, щоб контролювати колір майбутнього виробу і на замовлення Це робити. відбувається на ціні, до речі, колір? Можна, так. Рожеві пляшки досить рідкі, салатові досить рідкі. Сергій, це обладнання, очима інженера, я про себе, воно таке кімнатне, я б сказав. В цьому і полягає ідея, щоб ми не будували заводи розміром в 50 гектарів, а переробляли саме в умовах от такого розміру приміщень. І це було більше екологічна ініціатива, хоча і з економічною моделлю, так я розумію? Так, власне, знову ж таки, ми обрали цей шлях і хочемо його пройти для нашого регіону першими, для того, щоб показати, що такі станочки можна збирати самостійно, тут немає нічого складного, більш того, електрична схема, вся технологічна схема, вона є в вільному доступі. Ця майстерня буде працювати у форматі Fab Lab, тобто вона буде доступна для студентів, для чернігівців. Можна буде приходити, вчитися працювати з матеріалом. Якщо є якісь ідеї, можна буде тут виготовляти прототипи.
і масштабувати ідеї, і виходити на якісь там цікаві рішення і ринки. Тут є економічна модель, коли вся ця робота, ну, як мінімум, не потребує дотацій, а вона самоокупна, цього було на ідеологічному рівні достатньо, але бажано б було, щоб тут був якась маржа для того, щоб у людей і ця мотивація була активована для того, щоб цим займатися. Так, звичайно. І, власне, чому ми обрали такий шлях? Тому що лише сортування, воно не прибуткове. З того досвіду і з тих публічних звітів, яких ми публікували, ось наша мета була йти до концепції нуль відходів. Тобто ми реалізовували ресурсоцінну сировину і продавали її вторзаготівельникам, але одночасно з тим ми оплачували логістику і оплачували утилізацію пластику, який не можна переробити. І якщо подивитися на наш бюджет, то це приблизно виходило в нуль. Але зараз, до прикладу, отакі ось кришечки, пластик HDPE, второзаготівельники в Чернігові купують по 3 гривні за кілограм. В невеликих об'ємах. Якщо ми подробимо її на таку крихту, то це вже буде 15 гривень за кілограм. Тобто кілограм переробленої кришки 15 гривень. Так, це мінімум. Мінімум, що можна знайти пропозицію на ринку. І воно, тут ще треба додати якісь же витрати, але я не думаю, що тут тільки про сировину говоримо. Електрики багато, і вона з'їсть ці 15 гривень. Так, але якщо йти далі і вже займатися переробкою, то ми ще помножимо вартість матеріалу, який ми отримали безкоштовно. Тобто ми, як соціальне підприємництво, по-перше, вирішуємо проблему забруднення. По-друге, ми мріємо, щоб у нас нарешті з'явилися штатні працівники, тобто у нас будуть працевлаштовані працівники. Ось, і на базі неприбуткової громадської організації ми хочемо зробити такий прецедент. І, власне, всі кошти вилучені будуть потрапляти на рахунок неприбуткової громадської організації, яка далі ініціює нові проекти, нові рішення, нові Це і є модель соціального підприємництва, коли воно формує прибуток, і цей прибуток інвестується, реінвестується виключно в цей же самий соціальний проєкт, в це ж саме соціальне підприємництво. На платформі «Спільнокошт» зараз триває наша краудфандингова кампанія. Ми поставили собі за ціль зібрати від громади у вигляді благодійних внесків 60 тисяч гривень. Вони будуть повністю витрачені на ремонт цієї майстерні. Тобто тут у нас є десь там протікання даху, ми хочемо зробити косметичний ремонт, хочемо обладнати вентиляцію систему, точки освітлення. Тут буде 4 робочих зони. І якщо ми досягнемо цієї позначки у 60 тисяч гривень, Міжнародний фонд відродження подвоїть суму, і ми закупимо ще термопрес і інжектор. Відсортували, зібрали, первинно переробили. Що ми можемо зробити навіть в таких простих умовах не фабрики заводів, а невеличких майстерень, які є для того, щоб дати пластику, фантастику нашому ще якесь наступне життя, а не спалювати його і дихати формальдегідами. Власне, тут у нас є декілька прикладів. Я їх придбав на виставці у однодумців, щоб підтримати їх і щоб брати для себе наочні приклади. У вас в руках зараз така планшетка. Це просто арт, звичайно. Так, це зроблено з кришечок від пляшок. Можна на стінку зробити? Можна на стінку, я собі обов'язково зроблю. Стіна гуляє саме. Колір прогнозований. Ми можемо робити такі ось панельки різної товщини. Тобто в перспективі це можуть бути навіть стільниці або вуличні меблі. Це ось точно кришечки. Так. Це можна за кольором сказати і навіть за формою. Тут від об'єму я так вже розумію. Ось в мене в руках від наших друзів з Києва, платформи «Острів», прототип такої ось сумки. Вона вироблена з банеру, який вже не використовується. Ось цей ось ремінь від пасків безпеки автомобілю. І, власне, застібки зроблені так само з кришечок, пластик HDPE. Тобто, якщо людина йде по вулиці з цим, то ми можемо зразу сказати, що в неї велике сумління екологічне,
і велике серце. Ну і вся ідея максимально використовувати повторно все, що може бути використано повторно. Екологічна свідомість, сумління, вихованість – це те, що рухає весь екологічний мувмент в усьому світі, певне, і в усі часи. З цього починається з людей. Але на законодавчому рівні є закон 2207.1д. Що в цьому законі, Сергій, оскільки ви знаєте точно, що там? Так, власне, цей закон вже пройшов 2 слухання, і він вже на фінальній стадії. І цей закон підтримують і коло активістів, і коло експертів. І, власне, він в нашу законодавчу базу внесе такі поняття, як розширена відповідальність виробника. Тобто виробники будуть відповідальні ще й за утилізацію, упаковки, пакування або того небезпечних відходів, які вони ввезли в Україну чи прозвели. Далі з'явиться такий принцип, що забруднювач платить, імпортер або виробник буде зобов'язаний дотувати сферу переробки своїх відходів. І, власне, найголовніше – це те, що Україна прийме на себе європейську ієрархію поводження з відходами, де на головному меседжі стоїть це взагалі запобігання утворенню нових відходів, далі підготовка до вторинного використання повторного, переробка, утилізація і тільки на самому кінці, тільки в крайньому випадку, це захоронення. І, власне, я ще прихильник моделі, коли ми не створюємо якийсь такий ефемерний один великий сміттєпереробний завод, а ми створюємо локальні осередки, які формують навколо себе відповідальні спільноти, і разом ми зростаємо, разом розвиваємося, і так от знизу штовхаємо цю всю велику машину. Це ідея Plastic Fantastic, що якщо ми умовно, це територія Чернігова, нашого міста, або там області, то в нас не один тут десь там величезний завод, куди всі везуть, тут воно переробляється, тут вітер його носить і таке інше. А в нас є якісь локальні речі, локальні невеличкі майстерні, локальні невеличкі підприємства, які його первинно переробляють, так? Так. Скажіть, були у вас факапи, були у вас такі проблемні якісь провальні моменти в вашій цій волонтерській і неволонтерській роботі, про які б ви зараз так з посмішкою розказали? Власне, коли ми тільки відкривали станцію сортування, ми оголосили, що ми будемо приймати всі типи пластику, в тому числі ті, які не ресурсоцінні, а мають бути утилізовані. І лише за 1 місяць роботи, ми працювали лише 2 дні на тиждень, ми прийняли 10 контейнерів неліквідного пластику, а потім ще півроку збирали благодійні внески, щоб оплатити його утилізацію. І, власне, ми зрозуміли, що так робити не можна, що треба детальніше вивчати всі, по-перше, вартість, там, логістичні витрати, по-перше, вартість утилізації. Є міжнародна класифікація усі упаковки. Ось ви можете знайти її в вигляді таких ось трикутничків, знак ресайклінг, і всередині будуть цифри. Так ось пластики, по-перше, у контейнери з пластиком жовтим кольором позначаються, а по-друге, на пластиках ви можете знайти цифри від 1 до 7. І ось для переробки підходять пластики з цифрою 1 – PET, пластик 2 – HDPE, пластик 4 – LDPE і пластик 5 – поліпропілен. А коли ми приймали всі типи пластику, то ми ще зібрали 3-й пластик, 6-й, 7-й і ще дуже багато пластиків, які без маркування. Той пластик, який без маркування, на жаль... А звідки вони беруться без маркування на полці в нас? Це певне якесь порушення правил торгівлі? Більшість брендів міжнародних, у них є повністю марковане. Ви на пляшці, на етикетці знайдете, з чого зроблена кришка, з чого зроблена пляшка, з чого зроблена етикетка. Але, на жаль, досі українські виробники не всі маркують свої вироби. І, відповідно, якщо на пластику нема маркування, ми не можемо його додати до відповідного кошику. Тобто воно зразу йде
за визначенням, що це На утилізацію. погане, а Так. не хороше. На жаль. Сергій, ми тільки що сказали про таке дуже токсичне пакування, яке маркується в цьому трикутничку 367. А що це за товари? Власне, з маркуванням 3 на станції сортування ми знаходили такі дешеві резинові м'ячі дитячі. Потім це можуть бути з цього вироблені круги для плавання, потім батути, якісь такі така тканина. З цифрою 6 це, власне, називається полістирол. Тобто це вспінений пінопласт, судочки одноразові контейнери, інколи стаканчики, кришечки від кави з цифрою 6. Ось єдине, що може бути Ланчбокси такі. Так, і ось це цифра 7 – це все інші види пластику, їх набагато більше, ніж 7, але ось міжнародна така спільнота всі інші види у цифру 7 об'єднала. І єдина їх корисна, можлива властивість – це те, що їх можна використати для високотемпературного спалювання. В Україні поки що є, мені особисто відомо лише про один завод в Києві, який спалює в спеціальних установках при високій температурі пластики. Більше 1000 градусів. Так, більше 1000 градусів з спеціальними домішками, які потім пов'язують діоксини, тобто щоб не було ніяких викидів, і там опалюються теплиці. Ось у Швеції до високотемпературного спалювання долучають також всі неліквідні відходи і за допомогою такої процедури опалюють будівлі, мікрорайони, виробляють енергію. В Німеччині те ж саме. Так, в Німеччині взагалі навіть є ринок цих спресованих твердих побутових відходів. Так, це взагалі перспективний також напрямок, але в Україні поки що немає таких установ. Це через їх високу вартість і, власне, через те, що у нас немає поки що державної політики у цій сфері. Глядачі нашого каналу, будь ласка, звертайте увагу, якщо у вас є свідомість екологічна, що ви купуєте з точки зору пакування. І якщо там є цифри 3, 6, 7, або нема no name, нема жодної цифри, яка б ідентифікувала тип пластику, не купуйте це, будь ласка. Об'являємо бойкот сьогодні таким товарам, таким виробникам і таким горе-підприємцям, які труять землю і, певне, роблять це в більшій частині свідомо. Я хотів би, у нас є така рубрика, вона називається «Чистий аркуш». Я хотів би вас просити написати одне слово, яке для вас було таким тригером, яке вас спонукало до того, що в цей момент ви сказали собі, так, я буду цим займатись, не дивлячись на те, що я взагалі-то фотограф і це моя професія. Напишіть, будь ласка, це слово одне. Я думаю, що це слово – це мрія. Ось, і вона мене дуже мотивує для того, щоб і далі йти цим шляхом. А яка це мрія? Сформулюйте її. Я багато чого бачив прикладів за кордоном чудових, і я не бачу ніяких перепонів, щоб це неможливо було повторити у нас в Україні і в Чернігові, зокрема. Дякую, Сергій, за це спілкування. За це спілкування не тільки при підготовці цього випуску, а за спілкування з вами особисто. Тому що я також надихнувся і тепер долучайте і дописуйте ще одного активіста до вашого загалу, який буде сортувати сміття і розказувати про те, наскільки це корисно і необхідно всім своїм друзям і всім іншим. Будь ласка, колеги, підтримуйте спільнокошт. Якщо він закінчився на момент виходу цього випуску, він не закінчується принципово і можна додавати кошти на соціальне підприємство Сергія, на проєкт «Пластик Фантастик». Дивіться, там знизу під рамкою відео є посилання, є реквізити. Будь ласка, поділіться своєю копієчкою. Вона для того, щоб ми жили в Чернігові, в Україні і на нашій планеті в чистій воді, в чистій землі, в чистому повітрі, раділи і посміхалися. Дякую, Сергій. Дякую дуже.